За даними Державної служби зайнятості, зараз в Україні зареєстровано менше безробітних, ніж рік тому станом на цей момент. Що діється на ринку праці і працевлаштування, розпитаємо в Артура Міхна, керівника з пошуку роботи сайту Work.ua. Вітаю, Артуре. Вітаю. Артуре, скажіть, будь ласка, так що діється, якщо зважити на те, що економіка України впала більш ніж на третину від початку російського масштабного вторгнення, але в той же час і понад 6 мільйонів українців виїхали за кордон, то як це збалансувалося? Ну, дивіться, тут, напевно, варто сказати не тільки про стан, який ми маємо прямо зараз, а про вектор, який є останні 3 місяці. І вектор, я зразу скажу, досить позитивний. Розкажу трішки детальніше. Якщо на перші дні війни ринок праці, можна сказати, впав повністю і майже торкнувся дна, то останні 3 місяці ми спостерігаємо його постійне зростання. В цифрах це виглядає так. До війни було приблизно 90 тисяч вакансій щоденно активних, наприклад, на порталі Work.ua. З перші тижні війни ця кількість впала до 6, тобто більше ніж там 15 разів. Але разом з тим він почав відроджуватися, і ми бачимо постійне зростання приблизно 10% кожний тиждень. І так само я подивився вчора статистику за останній місяць. Ринок підріс на 50% порівнянні з квітнем. На даний момент на сайті вже постійно понад 20 тисяч актуальних вакансій. Тобто маємо з одного боку падіння, все ще падіння понад ніж 3 рази, з іншого боку постійне зростання і, ну, можна сказати, що все ж таки робота є, роботу люди знаходять і вакансії зараз закриваються дуже часто. Це, напевно, якого типу, Артуре, якого типу ці вакансії найчастіше? Дивіться, стосовно того, що шукають, це не принципово змінилося. Перш за все, це різні спеціальності, які стосуються менеджерів з продажів, консультантів, менеджерів залу, менеджерів по роботі з клієнтами. Це, напевно, найбільша кількість вакансій в цьому сегменті. Разом з цим, це в першу десятку також входять водії, це позиція номер 2 за кількістю вакансій, бухгалтери, кухари, керівники, касир, офіс-менеджер. Це я все прочитав в вакансії з першої десятки за кількістю публікацій. Тобто, цікаво, скажіть, будь ласка, чи є там будівельні вакансії? Тому що в момент, коли багато зараз відбувається відбудови і будівельних якихось відновлювальних робіт, саме будівельні вакансії мали би бути в топі? Напевно, все ж таки, ну, ще чекаємо на цей період. Я можу сказати, що ми бачимо зростання цієї галузі робітничих спеціальностей, будівельників і різних спеціальностей навколо, але все ж таки, ну, як в топ вони ще не вийшли. Можливо, це в тому числі пов'язано з тим, що все ж таки будівельні спеціальності, напевно, ну, через інтернет шукають трішки рідше, да, і розміщують рідше, але ми бачимо зростання в цьому сегменті теж. А що з середньою зарплатою? Якось вона змінилася порівняно з ситуацією до 24 лютого? Стосовно середньої зарплати, бачимо незначну зміну в сторону зменшення, якщо казати про вакансії, і бачимо зменшення з точки зору запитів в тих резюме, які розміщуються. Це незначне зменшення, можливо, десь в рамках 10%, але разом з тим дуже важливо сказати, що спостерігається надзвичайна конкуренція. Якщо, наприклад, до війни одна вакансія десь набирала, ну, 5 до 10 відгуків за тиждень, то зараз це може бути понад 40 відгуків. Тобто конкуренція для того, щоб отримати роботу, значно виросла, і для тих, хто шукає роботу, повинні розуміти, що відправити там 1, 2, 3 відгуки на вакансії, цього зараз недостатньо. Потрібно передивитися все, що є, і намагатися максимально
відгукатися і шукати. Знову ж таки, вакансії є, вони відкриваються нові, закриваються дуже швидко, тому те, що може зробити пошукач роботи, це максимально активно на них відгукатися. Ну і можливо, якщо нас дивляться роботодавці чи ті, хто ну так чи інакше мають відношення до бізнесу, можу сказати, що зараз розміщення на Work.ua, можливо, на інших ресурсах дуже актуально, тому що надзвичайно висока ефективність. Людину можна знайти буквально за декілька днів, і багато кваліфікованих кадрів є на ринку, тому не втрачайте можливості. Зрозуміло. Зрозуміло. Вакансії, вони потрібні. Дякую, Артуре. Артур Міхно був з нами на зв'язку, керівник сайту з пошуку роботи Work.ua. Ми продовжуємо ефір, так що якщо у вас є така потреба знаходити роботу, то нагадую, що найпростіше це справді робити зараз через інтернет.